Це дійсно реформа. Вона стосується товариств з обмеженою додатковою відповідальністю. І для тих, хто не знає, в нас їх більше 500 000. Це саме розповсюджена форма ведення бізнесу в Україні. Законодавство, яке регулювало діяльність цих товариств, воно було прийнято ще в 91-му році. І зрозуміло, що воно не відповідає абсолютно сьогоднішнім вимогам. Ми постаралися запровадити в цьому законі самі сучасні норми, які є на сьогоднішній день в світі. І під час такої других читань нам вдалося збалансувати цей законопроект, яким дійсно і ця Верховна Рада, і взагалі Україна, і юридична спільнота зможе гордитися. Вона відкриває необмежені можливості для того, щоб засновники товариств з обмеженою відповідальністю могли прописати для себе свою бізнес-конституцію. Не тільки для себе, а й для своїх дітей, внуків. І це зніме дуже багато суперечок, які повинні були вирішуватися в судах. Люди зможуть домовитися про все, що вони будуть вважати за необхідне. Вони зможуть прописати свої правила поведінки в різних ситуаціях. Це дійсно дуже великий крок вперед.